Екологічною ситуацією у місті стурбовані жителі Чопачина у Ужгородщині. Періодично сміттєзвалище загоряється, і тоді їдкий дим та сморід накриває населений пункт. Тутешні скаржаться на стан здоров'я. Коли загоряється, дійсно, то чути всьому городі. Чула лише так від людей, що возять з різних міст до нас сміття. Звісно, ненормально. Так як в мене онкологія, третя стадія раку, то особливо зараз осінню, коли палять листя, то невозможно ні на балконі бути, речі всі воняють от цим запахом. Є, проблема є з цим. То, що горить постійно. Звали, що горить у нас осінню особливо, навіть буває літом зараз вроді було, що горіло, що так хорошо горіло, ну весь свічок в диму. Так що то була, яка, мені кажеться, вічна проблема в чому з тим сміттям. Щось треба робити. Ось це сміттєзвалище на околиці Чопа місцеві вважають екологічною загрозою, адже не відповідає нормам. Більше того, сюди звозили непотріб з інших міст краю. Люди активізувалися, аби завадити цьому. Пару місяців назад нам вдалося тут зупинити вивіз сміття в місто Чоп. Нам завозили буквально на протязі 8 місяців чи 9 сміття з міста Тячева. Міський голова переконував всіх мешканців міста, що це сміття не возиться, поки депутатами міста, активістами не було все заснято на камеру, загрузку сміття, вигрузку сміття в місті Чопі. На сьогоднішній день, слава Богу, сміття в Чоп не завозиться. Проте сам полігон не облаштований та не відповідає екологічним, санітарним та іншим нормам і досі несе загрозу здоров'ю тутешніх. Проблема на сміттєзвалищі залишилась. Це тони сміття, які не розплановане, сміттєзвалище, яке не облаштоване. Екологічна ситуація все-таки залишає бажати кращого. Щороку влітку на цьому сміттєзвалищі, за те, що воно не облаштоване, відбувається самовозгорання. І тоді все місто на декілька днів затягує їдким димом. Сюди викликаються загони наші МЧСників, де вони рвуть рукава на цьому смітті. Декілька днів, а навіть тижні борються з цими возгораннями. Тутешні хочуть, аби сміттєзвалище припинило діяти, або хоча б було облаштовано згідно норм і було безпечним для населення. Роками піднімають цю проблему перед місцевою владою, але, як то кажуть, віз і досі там.